Житлова нерухомість оподатковується відповідно до ставки податку, яку встановлюватиме сільська, селищна або міська ради. Для квартир, житлова площа яких не перевищує 240 квадратних метрів, або житлових будинків 500 квадратних метрів, ставки податку не можуть перевищувати 1% розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня 2013 року. Якщо ж площа квартири більша, ніж 240 квадратних метрів, а приватного будинку понад 500 квадратних метрів, ставка податку буде 2,7% за 1 метр квадратний. У разі, коли житлова нерухомість перебуває у спільній власності кількох осіб, платником податку буде кожен з них за свою частку окремо. Не підлягатимуть оподаткуванню об'єкти нежитлової нерухомості, ті, які перебувають у власності держави або територіальних громад, їх спільній власності, розташовані в зоні відчуження та безумовного обов'язкового відселення, будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки. Не оподатковуються дачні будиночки та нерухомість, що належить багатодітним сім'ям, але не більше одного такого об'єкта платника податку чи сім'ю. До 1 липня звітного року податкова служба надсилатиме платникам податкове повідомлення рішення про суму податку на нерухомість. Якщо виникатимуть питання, люди можуть звертатись до податкової для звірки даних. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня звітного року і до 1 лютого цього ж року подають до податкової відповідну декларацію. Платники сплачують податок впродовж 60 днів із дня вручення податкового повідомлення. Оскільки податок на нерухоме майно, відмінно від земельної ділянки, набирає чинності з 1 січня 2013 року, то органи державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також органи, що здійснюють реєстрацію місця проживання фізичних осіб, зобов'язані до 15 квітня року, в якому набрала чинності ця стаття, а в наступні роки щоквартально, у 15-денний строк після закінчення податкового звітного кварталу, подавати органам Державної податкової служби відомості, необхідні для розрахунку податку за місцем розташування такого об'єкту нерухомого майна, станом на перше число відповідного кварталу. Служба державної реєстрації прав на нерухоме майно повинна розпочати свою діяльність з 1.01.2013 року. Власники магазинів, підприємств та організацій податку сплачувати не будуть. Відповідно до нововведення, оподатковуватись буде лише житлова площа.